1 жовтня по 30 листопада у нас буде проходити плановий призив на строкову військову службу. В цьому році нам трошки зменшили план призову на військову службу, теж цифри я вам називати не буду, але приблизно скажу, що до Збройних сил буде призвано трохи більше, ніж 150 чоловік. В Національну гвардію України буде призвано трошки більше, ніж 120 хлопців. І в Державну службу спеціального транспорту буде призвано трохи більше 35 хлопців. Тобто, от такий от план. В принципі, зараз іде робота щодо проведення медкомісії. Медкомісії будуть працювати з 1 числа, зараз іде поки так, підготовча робота. В принципі, проблем на призив на строкову службу ми теж якихось проблем таких неочікуваних ми не передбачаємо.